Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0. Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков придумав, як відволікти увагу від рюкзаків свого сина. І вийшов в тираж. В день 100-ї річниці жовтневої революції міністр МВС України Арсен Аваков презентував книгу під назвою «Ленін з нами». Ось ця книга. У ній 160 сторінок. Із них 30 – то стаття Авакова. Та й то 10-річної давнини. Ще 30 сторінок тексту – це статті інших людей. І більше половини книги – 70 сторінок. Це коментарі до статті з інтернету. У книзі, зокрема, використаний творчий доробок коментаторів «Сантехнік Г. Василь», «Любитель Білок», «Даня Бодя». Не оминув увагою автор і коментатора з ніком Арсен Аваков, який долучився влучним висловом «100% згоден. В точку». Тепер чекаємо з друку довідник фейсбук-френдів Арсена Авакова та фотоальбом лайків зі спогадами. Книга вийшла 3 мовами, загальним накладом 14 тисяч екземплярів. 14 тисяч? Тільки у Національній поліції 130 тисяч співробітників, а ще Нацгвардія 50 тисяч, прикордонна служба стільки ж, а служба надзвичайних ситуацій, а міграційна служба. Ви уявляєте, пане Аваков, які бійки за книгу будуть? Коли я писав цю книжку, я писав її від імені Homo Sovieticus. Яку книгу? Ви написали 30 сторінок, а більшість цього шедевру накопіювали з інтернету. Відколи копіпаст коментів називаєш написанням книги? Керівник МВС підійшов до цієї події оригінально, бо презентація відбулась в Українському домі, а він колись був, як ми пам'ятаємо, музеєм Леніна. Гостей вітав актор в образі радянського вождя, а наїдки пропонували офіціанти в піонерських краватках. Схоже, що не тільки книга, а й презентація була зроблена з позицій Homo Sovieticus. Я рекомендую вам прочитать, потому что те вопросы, которые автор поднимает в этой книге, являются важными вопросами для нашего сознания. Цікаво, що б з приводу використання Леніна в якості веселого аніматора сказав пан В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті, який виступає за декомунізацію. Її співавторами стали Ігор Жданов, Володимир В'ятрович, Євген Захаров, Микола Княжицький та Віталій Портников. І як себе почуває пан В'ятрович в оточенні Леніна та піонерок? Він мав би почуватися як вампір на вечірці під сонцем на срібних стільцях, де суші з часником всі їдять осиковими паличками. Пропаганда робила часто з Леніна такого хорошого дідуся. І ми мало замислюємося над тим, що цей хороший дідусь давав особисті вказівки знищувати тисячі і тисячі людей. Саме так! Ленін знищив багато людей і хорошим дідусем не був. Тому дуже дивним виглядає презентація книги про декомунізацію у колишньому музеї Леніна з веселим актором Леніним та піонерками у червоних хусточках. Якби вони робили презентацію книги «Гітлер з нами», гостей зустрічав би веселою зігою усміхнений Гітлер, а напої розносили би симпатичні есесівки «Homo Nacizmicus» або ось книга про сексуальне насилля «Вайнштайн з нами». Гостей можуть розважати Кевін і Спейсі, а офіціанток можна мацати за дубці. Ха! «Homo Domagaticus». Кількість варіантів безмежна. І ось наша спеціальна кореспондентка Homo Ясікус побувала на презентації від Міністерства внутрішніх справ. Там презентували нову книгу про домашнє насильство під назвою «П'яний тато з нами». Ясю, як там презентація? Чудово, Майкле. Атмосфера піднесена, всі на позитиві. Гостей зустрічає актор в образі п'яного чоловіка у майці і починає зразу ж бити. Ого, як креативно! Офіціантки вдягнені сумними жінками у домашніх халатах та бігуді. У кутках стоять діти-актори і плачуть. Все дуже реалістично. Чекай, це ж мала бути книга проти насильства. Звісно, але організатори подумали, що так презентувати буде веселіше. Я перепрошую, я мушу перерватися, сюди йде п'яний чоловік у майці. Юлія Тимошенко поділилася зі світом своєю глибинною потаємною думкою, яка спала їй на думку ще в ті далекі часи, коли вона ще не боялася говорити ці потаємні думки, на відміну від сьогоднішнього дня, коли вона, ймовірно, боїться це робити, однак все одно робить. Колись, коли я тільки починала працювати в політиці, я ще не боялася говорити якісь свої такі глибинні, сокровенні думки. І я тоді сказала, що Україна встане з колін тільки тоді, коли стане на коліна перед Богом. Україна встане з колін?
Слухайте, десь я це вже чув, але не про Україну. За кого будете голосовать? За Путина. Почему? Ну, потому что он с колен поднял Россию. Утім, як відомо, Україна не Росія і не все так просто. Україна встане з колін тільки тоді, коли стане на коліна перед Богом. Це збиральний образ. Все починається з моралі. Значить, пані Тимошенко вважає, що, по-перше, Україна стоїть на колінах. І, по-друге, щоб встати з колін, Україна має стати на коліна. Тобто з колін ми маємо стати на коліна? І якщо ми, стоячи на колінах, станемо на коліна, то чи встанемо при цьому ми з колін? Але якщо нікому буде стояти на колінах перед Богом, то ми знову опинимось на колінах і знову доведеться ставати на колінах, щоб на них не стояти? Слухайте, це якесь замкнене коліно. Юлія Володимирівна, то ми зараз на колінах чи ні? Зараз наш народ, наша країна стоїть практично вже однією ногою в прірві. Ого, завдання ускладнюючі. Якщо ми стоїмо одною ногою у прірві, то як ми станемо з колін на коліна? Пані Тимошенко, так поясніть врешті-решт, що ж нам робити? Я знаю, що у українського народу є велика місія нести світу духовність. Що? Нести світові духовність? Щось схоже я теж десь чув. Человек русского мира думает о том, что есть какое-то высшее моральне предназначення. Я знаю, що у українського народу є велика місія нести світу духовність. Український народ має нести духовність. Українська курка – яйця, а українська Юлія Тимошенко – ахінею. Мені просто болить дивитися, як вони сьогодні приходять в гастроном, ну, колись це був гастроном, як вони це розуміють, а в принципі в супермаркет, і плачуть біля прилавка. Приходиш в супермаркет поплакати біля прилавку, а між презервативами і батарейками помічаєш око Тимошенко, яка з тобою підглядає. Видно, що їй болить, але так бісить. Незважаючи на нещодавній больовий шок у супермаркеті, Тимошенко навіть спробувала пожартувати. Ви знаєте, згадала один жарт, а коли народиться така муха, яка з'їсть всіх інших мух, а потім сама помре. І тому багато хто дивиться на Порошенка як на цю муху, розумієте, який справді може цю святу місію виконати. Ну, припустимо, муха Порошенко з'їсть усіх інших мух, муху Саакашвілі, муху Тимошенко, муху Садового та маленьку дрозофілу Олега Ляшка. Потім станеться те, що сказала Тимошенко. А далі що? Хто ж злітатиметься на ефірі Наталі Влащенко? Оце гасло «Церква відділена від держави», воно є примітивним тим, ну як можна культуру відділити від держави. Бачите? Якби головна муха з'їла всіх інших, то як би ми дізналися, що лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк вважає українську конституцію примітивною. Бо саме в українській конституції написане оце гасло. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави. Люди завжди є віруючі. Навіть ті, що не віруючі, є віруючими в те, що вони не вірять. Слухайте, скільки спільного вариться у головах лідерів двох різних фракцій. Невіруючі – це ті самі віруючі, тільки вони вірять у те, що вони не вірять. І стоячи на колінах, стають на коліна, щоб встати з колін. Може вже час створювати і спільну фракцію? Самовщину чи батькопоміч? Вибори 2019. Про намір балотуватися на наступних президентських виборах вже оголосили Юлія Тимошенко, Олег Ляшко та Ілля Ківа. Тим часом Святослав Вакарчук досі вдає з себе не політика. Хоча, згідно з даними соцопитувань, він уже другий за президентським рейтингом після Порошенка. І якщо людям так подобається ідея бачити співака на посаді президента, ми вирішили запропонувати їм обрати нового главу держави лише з українських музикантів. Якби президента України довелось обирати з українських музичних виконавців, хто б це міг бути? Ну, із того, що я знаю, Вакарчук підходить. Вакарчук. Мабуть, Святослава Вакарчука. Так, Вакарчук перший, хто приходить на воно. Святослав Вакарчук. Крім нього? Крім нього? Коли в Україні почали діяти квоти на українські пісні, ефіри фактично перетворилися на марафони Вакарчука. Щоб не повторювати цю помилку, ми зразу ж виключили його зі списку людей, що можуть стати президентом України. Вакарчук. Крім Вакарчука. Крім Вакарчука. Ну, якщо б Кузьма був жив, Кузьма був би президентом. Да. Можливо, якби був живий, це Кузьмук. Якби він був живий. Може, я б за Мирослава Кувалдіна. Тому що в Штатах вже був темношкірий президент, а чому ми не можемо? Яким би він був президентом? Демократом чи диктатором?
Ну, звісно, демократом. Хіба може в європейській країні темношкірий президент бути диктатором? Окей, уявляємо, Кувалдін пішов в президенти. Хто може бути його головним опонентом? Юлія Володимирівна. Вона в усіх завжди головний опонент. Ну, Вінник мені дуже подобається. Я з ним так не спілкувався, але як так побачив, і як людина, і як творець він пише пісні, співає. Це на Україні, а в Росії там теж мені подобається, але їх не можна слухати вже. То я так, коли на зарядку бігаю, я Григорія Лепса, рюмка водки на столі включаю, просто як кави випив 5 склянок. Забыла, как ее зовут. Дикі танці. Кто у нас? Ну вот Матвиенко, если только. Тина Кароль с крепким характером может подойти. Тіна Кароль, можливо. Можливо, Тіна Кароль. Ну вот я думаю, что может быть получилось бы у Джамала, почему нет? Мені подобається Джамала. Вона розумна дівчинка, вона патріотично налаштована. Онука непогано було б, так, я думаю. А яким би вона була президентом? Демократом чи... Вона була б радикальною і іншою абсолютно. Ну-ка, мне нравится. Да. Но она была бы самым красивым, наверное, президентом. Валентин Стрыкало. Стрикало. Я на него похож просто. Він може бути українським президентом. Да. З якою піснею він піде на передвиборчу рекламну кампанію? Мама, я гей. Які права він буде відстоювати тоді? По названию песни понятно, по-моему. О, група «Гриби». О. От я думаю, вони могли б стати президентом. А який ви перший указ видала би як президент групи «Гриби»? Група «Гриби»? Ну, я не знаю, мабуть, легалізація Чого? грибів. У голови Миколаївської ОДА Олексія Савченка діагностували рідкісне для України відхилення – синдром Рамзана Кадирова. Бачите, наскільки вони схожі? Я думав, що це співпадіння, але тоді я знайшов оце. Ось Кадиров у синій сорочці. І Савченко у синій сорочці такого ж крою. Ось Кадиров у чорній сорочці. І Савченко у чорній. Кадиров у білій. І Савченко у білій. Кадиров у блакитній. І Савченко теж. І нарешті Кадиров з щотками на шиї. А Савченко з щотками в руках. Ну, нарешті, хоч якась різниця. Ви скажете, ну таке буває, кольорів тільки 7, а людей кілька мільярдів, збіги дуже ймовірні. Погоджуюся, але подивіться, що трапилося цього тижня. Нещодавно до президента Чечні приїхали гості. І подарували йому iPhone X. Не минуло й тижня, як до Олексія Савченка теж приїхали гості і подарували йому iPhone X. Вышел новый аппарат, iPhone 10. Сделать вам такой сюрприз для рождения, чтобы он был всегда на связи. Кадиров відмовився від телефону і запропонував віддати його переможцю поетичного конкурсу на кращий вірш про Путіна. Мы сделаем так, что кто лучше сочинит стих для нашего президента Владимира Путина, мы тому и подарим. Савченко теж від телефону відмовився і також пообіцяв його за кращий вірш, ні, слава Богу, не про Путіна. Давайте краще подаруємо цей 10-й айфон, чи як він там називається, тій людині, яка напише класний вірш про Миколаївщину. Ні, ну я радію, що для пана Савченка Миколаївщина така ж цінна, як для Кадирова Путін. Стів Джобс, коли створював свій айфон, так і мріяв. Створю такий телефон, що люди заради нього будуть писати вірші про Путіна або про Миколаївщину, як в піснях Олексія Савченка. Не хватает сил подняться, но надо встать и снова драться. А оскільки любов до Миколаївщини та продукції Apple живе в серці кожного українця, я офіційно включаюся у боротьбу за новенький гаджет. Айфони мені не давай.
Дякую, сам зароблю. Мені тільки хочеться, хай голова Миколаївської ОДА більше не копіює Рамзана Кадирова хоча б під час війни з Російською Федерацією. Якщо довго вдивлятися в Рамзана Кадирова, Рамзан Кадиров починає вдивлятися в тебе. Майкл Ніцше. Ірина Фаріон розширює фронт боротьби. Тепер вона бореться не тільки проти зросійщення, а й проти занглійщення. Попередня доба – це доба зросійщення, теперішня доба – це зросійщення плюс англіїзація. Якщо ви трохи забули, хто така Ірина Фаріон, це колишня депутатка від партії «Свобода», що подарувала світу десятки пекельних афоризмів. Якщо ви зустріли Михайлика, а він каже, що він Міша, то запитайте його, чому він Міша? Він ж українець. Його ж ніхто тут Майклом називати не буде, правда? І то є правда. Україна має стати на заваді світовому вторгненню англійської мови. Більше ніяких англійських слів у рідній мові. Тому треба швиденько погуглити, пошукати в інтернеті, у всесвітньому павутинні, як правильно пояснити у пабі, тобто в шинку, що ти хочеш бургер, тобто шматочок перекрученого м'яса між двома скипками хліба, щоб нарешті розмістити світлину свого обіду у громадській мережі щебетало. Ми не встигли побороти ще шалене зросійщення вищої освіти, як увійшли у болото суцільної англіїзації. Болото англіїзації! Хіба так можна? Ми вже по коліна у Шекспірі! Суцільної англіїзації. До речі, подивіться на крісло, в якому сидить Ірина Фаріон. Воно ніби вкрадено навіть не з болота, а з космосу суцільної англіїзації – серіалу «Стар Трек». Пані Ірино, врешті-решт, а як же відомий вислів «скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина»? А у вас виходить, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти зрадник України. І взагалі, чому ви заговорили про англійську мову лише зараз? Для того, щоб отримати звання доцента і професора, нам потрібно тепер складати іспит з англійської мови рівня B2. Так ось у чому проблема. Що, не хочеш складати тест? Це ж треба вчитися, рухати свій pre-intermediate. Набагато легше ж рухатися з пренаціоналіста до націоналіста рівня advanced. Так, пані Ірино? Англіїзація у вищій школі має одну єдину мету – знищити українську ідеологію. До речі, ідеологія – гарне слово. Здається, і грецьке. І якщо оця професура і доцентура кинеться тепер дядькові Семові складати іспит, то нехай краще вона повісить собі таблицю на груди, що вона є абсолютним і доконаним рабом. Слухайте, а чудова думка для проходження співбесіди. То який у вас рівень англійської мови? Я що, схожий на британського раба? Ні. Просто англійська мова потрібна для ведення переговорів. Я не веду переговори з рабами. А навіщо вам тоді робота в ООН? ООН? Я думав, це співбесіда в ОУН. Зубожіння наступає. Боржникам, які прострочили платежі за житлово-комунальні послуги, будуть нараховувати пеню в розмірі 0,01% за кожен день затримки з оплатою. Правда, почнеться це ще не скоро, аж з 1 січня 2019 року. Тим часом у паралельній реальності вже почали судити злісних неплатників комуналки. І лише наша програма має ексклюзивне відео із зали суду. Слухається справа боржника, який злісно не платив за комунальні послуги. Обвинувачуваний, ви обвинувачуєтесь в тому, що 20 років не платили рахунки за опалення. Ви визнаєте свою провину? Так, визнаю. Але платити не збираюся. Чому це? Тому що наш будинок 20 років не отримував жодного опалення. І що це? Причина обдурювати державу? Я, наприклад, не декларую свою 6-кімнатну квартиру, але ж комуналку плачу. Підсудне, а ви знаєте, що ви заборгували 17 мільярдів 581 мільйон 457 тисяч 128 гривень і 43 копійки? Немає в мене таких грошей. Ну, навіть в мене нема. А хтось же повинен компенсувати дефіцит пенсійного фонду? Гляньте в очі оцій старенькій. А вона ж свої власні органи продає, щоб якось вижити. Люденькі добрі, доберіть печіночку, вона ж свіженька. Звідки вона взялась? Стихійна торгівля. З'являється де хоче. Стихія. Виженіть негайно торгівців із храму правосуддя.
Підсудний, чого ж ви це прибідняєтесь? Звідки у вас гроші на адвоката? Я державний захисник. Працюю безкоштовно. Ну, як держава платить, як працюю. У вас є запитання до обвинувачення? О, звісно, є. Столиця Куби 6 букв. Гавана. Запитань більше немає, дякую. Підсудний, досить нам тут теревенити про ваше зубожіння, начебто у вас грошей немає. Є в мене гроші. Розумієте, є. Тільки я опалення не отримував. При чому тут зубожіння? Зубожіння? Хто сказав зубожіння? Народ страждає, навколо зубожіння, катастрофа, геноцид. Люди готові відгризти собі ногу, щоб вдвічі менше витрачати на взуття. Мій сусід назвав свого сина Ян, щоб не витрачати зайві калорії на вимовляння довгого імені, а його дружина назвала собаку Абрикоса і за відчаю ледве не зварила з неї варення. У селах люди економлять на електроенергії і сплять під місячним сяйвом, бо так тепліше. У їхніх хатах так холодно, що чути, як цокотять їхні сльози. Та я сама вже давно замість панчіх ношу коров'ячі кишки, а багатьом дітям батьки малюють шапки і рукавички. Зубожіння! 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 Я не чую ваших сліз! Зубожіння! Я не бачу ваших страждань! Зубожіння! Дайте мені більше ваших страждань! Зубожіння! Купайте мене в вашому зубожінні! Зубожіння! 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 Господи, ну я ж просив не говорити слово зубожіння. На це слово завжди хтось вилазить. Зубожіння! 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 А у Києві судять всі через науку. Декан в університеті Шевченка Юрій Тесля образився на те, що його назвали псевдовченим і тепер через суд вимагає спростування. Я, Тесля Юрий Николаевич, автор теории несилового взаимодействия. Я понимаю, что это не понравится многим физикам. Псевдовченим його назвали не тому, що його прізвище можна сплутати з прізвищем великого вченого Тесли, а за його псевдонаукову теорію несилової взаємодії. Метеорит, пролетая мимо планеты, получает информацию о том, что его кто-то зовет. Их там собралось много. Кого їх? Де зібралося? Яку інформацію? Хто його кличе? Як це взагалі виглядає? Мабуть, десь так. Метеорит, метеорит, я Тесля, прийом! Не Тесла, а Тесля, Тесля! Потрібні докази, що я вчений, у мене суд, лети сюди, прийом! Це мерзость. Це реально мерзость. Я на тебе теж в суд подам! Никаких физических законов в момент зарождения Вселенной, законов гравитации, электромагнетизма не было. Материя не знала, как ей двигаться. Звичайно, не знала. Вона ж була ще маленька, какала під себе сингулярністю, пускала слину кварками та відригувала нейтронами. І поки звичайна матерія не знала, як їй рухатися, темна матерія вже рухалась і робила це пластично, з вродженим почуттям ритму. Один протон двигался по своим законам, по одному реагировал, другой по другому. Она в процессе развития училась, вырабатывались рефлексы у материи. Матерія. Скільки разів повторювати? Не рухайся хаотично. Будеш вирядувати, чорна діра засмокче. Ось так вона і не слухалась і перші 7 мільярдів років, а потім пішла в школу. Я не хочу туда углубляться, физика не моя область. Браво! Він це сказав. Але щоб ви розуміли, це вже 46-та хвилина лекції. Згідно з теорією Теслі, яку він викладає студентам, гравітація – це не притягування одних об'єктів іншими. Це коли одні об'єкти інформують інші про своє існування, і ті змінюють свою поведінку. Ось доказ того, як це працює. Я попрошу подать мне чашечку чая. И вот
Это пример несилового взаимодействия. Тобто несилова взаємодія – це коли деканові факультету Україні з міцними патріархальними традиціями підлегла жінка носить чай. Я понимаю, что это не понравится многим физикам. Я знаю, що це не сподобається пану Теслі, але псевдонаука – це коли люди з серйозними обличчями розповідають про щось, що не підкріплено ніякими науковими фактами та дослідженнями, окрім власних фантазій. Наприклад, про медичний ефект чудотворних ікон, про те, що земля пласка, а в декларації Юлії Тимошенко миша повісилась. И еще один аргумент, может быть мистический. Я Тесля. Я родился на Рождество. Це справді містичний аргумент. Ви подумали, що він натякає на Різдво Христове, і в нього немає іншого виходу, як стати новим месією? Можливо, але саме 7 січня 1943 року помер Нікола Тесла. І його дух 15 років блукав світом у пошуках села Мошне Черкаської області, де 1958 року він відродився у тілі маленького Юрія Теслі. Але теорія несилової взаємодії могла і не народитися, якби дух Тесли промахнувся і влучив у тіло сусідської корови. А може він саме у неї і цілив? І до новин спорту. У стосунках зі спортивними залами люди поділяються на кілька категорій. Перша група купує абонемент до спортклубу і не ходить туди. Друга група купує абонемент, щоб чекінитись та робити селфі для інстаграму. Про третю групу розкаже наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк. Третя, найменша група людей приходить до залу, щоб підтримувати фізичну форму і займатися спортом. Вона настільки маленька, що навіть занесена до червоної книги. Це може видатися за вихваляння, але я скоріше відношуся до третьої групи. Я трохи займаюся плаванням. Ну, як трохи? Я майстер спорту України з плавання, кількаразовий призер, чемпіон чемпіонатів України. Хоча і проти селфі теж нічого немає. Люди запитують, як ти плаваєш? Дивуються, що користувачі візка можуть плавати. Все дуже просто. Я закріплюю себе на візку і пливу. Це виглядає ось так. Для участі у змаганнях з плавання серед людей з інвалідністю вам потрібне відповідне спорядження. Адже сам по собі візок плавати не може. Ви що, серйозно подумали, що я попливу на цій конструкції, як кубинські емігранти до Сполучених Штатів? Єдина відмінність між тим, як я плаваю і як плавають люди без інвалідності, у тому, що в моєму випадку все в моїх руках. Взагалі плавання – ідеальний вид спорту для людей з інвалідністю, адже доріжка – це суцільна інклюзивність. Не треба думати про сходи, бордюри, пандуси, українських водіїв на переходах. Просто пливеш собі і все. Насправді, тут головна проблема не в тому, як плавати або взагалі займатися спортом, а де плавати і займатися спортом. На відміну від цього басейну, більшість комерційних басейнів і залів не дуже раді клієнтам з інвалідністю, не зробили свої приміщення доступними і не пускають людей. А ось типовий діалог з українським спортзалом. Я хотів би займатися у вашому залі. Наш спортклуб не обладнаний для таких, як ви. Так обладнаєте? Наш спортклуб не обладнаний. Я вже звик, розберусь. Наш спортклуб не обладнаний для таких, як ви. Наш спортклуб не обладнаний, як ви. Наш спортклуб не обладнаний для таких, як ви. Для таких, як ви. Для таких, як ви. А ще нам можуть розповідати, що немає спеціальних тренерів для людей з інвалідністю. Ніби ми діти, яких самих не можна залишати поряд зі спортивним спорядженням. А ще, хоч і неофіційно, доводилось чути таке. Людей з інвалідністю не пускають, бо бояться розлякати клієнтів. Навіть не знаю, чим я можу налякати інших клієнтів. Хіба що пропливу 50 метрів швидше, ніж вони. Але якщо я вирішу поплавати на візку, це може дійсно злякати. Згоден. Для того, аби навчити дітей танцювати, треба небагато. Набір рухів, музика і скотч.
Ось такі новітні методики виховання використали у одній зі шкіл Кривого Рогу. Це був урок хореографії в 2 класі. Скотч «Народ» отримали одразу 4 школярів за те, що нібито не дослухалися зауважень учительки. Окей, а як же це пояснює сама вчителька? Пояснює так, що ніби це був жарт. Ну, звісно, це традиційний педагогічний гумор. Це навіть смішніше, ніж стара шкільна розвага поголити дитину вафельним рушником, знаменита педагогічна гра «Слоник» з використанням протигаза та відома мотивуюча вправа чищення унітазів власною зубною щіткою. Малі бешкетники та їхні батьки просто не мають почуття гумору. Честно, поступил бы с ним очень бы нехорошо. Потому что, наши дети, и я такое, не позволю. Як категорично? Чи всі батьки так само налаштовані? Вона їм праздники робила, вона там їм збирала конфети, вона навіть гроші в нас не просила. Ось, щоб встановити беззвучний режим дітей, вона, мабуть, ще й скотч за власні гроші купила. Які можуть бути претензії? Думаю, що це все якесь, не знаю, чи підстава, чи я не знаю, що це таке. І що значить підстава? Жіночко, підстава – це те, що зробила з вами продавчиня на ринку, яка замість головного убору продала вам плафон з під'їзду хрущовки. Ми хочемо, щоб вона вернулась. Господи, та що ж у вас там в Кривому Розі діється з головними уборами? Хто натягнув на голову цій жіночці замість шапки сраку павука? Ми просимо, щоб вона вернулась. Так, хай повертайся. І нарешті закінчить свою епічну постановку сучасного танцю за мотивами відомого хорору «Мовчання дошкільнят». Учителька у використанні скотчу з виховною метою зізналась. Заяву на звільнення написала сама. Заклеювати рота скотчем з виховною метою? Такими методами можна виховати хіба що водія Uber з рейтингом 5 балів. Цікаво, а що про це все думає сам скотч? Думав, відірвусь нормально, а закінчилося не так добре. Почуваю себе просто використаним. Але у нас є ще одна версія. Вихователька просто ненавидить дитячі вуса і робила дітям депіляцію. Я сприймаю це як виклик. З цим не треба миритись. Вуса – це ознака багатого внутрішнього світу та вроди. Я публічно заявляю про створення релігійно-пубертатного руху «Не ображай Ісуса, рятуй дитячі вуса». Сьогодні у нас в музичному лайві гурт з дуже відомими музикантами. Гурт «Мару» створили басист «Океану Ельзи» Денис Дудко та відома джазова співачка Ольга Лукачова. У вересні вийшов їхній перший альбом. Отже, в'йо до музики! Я дуже радий, що ви прийшли. Я хочу подякувати і дещо сказати про Дениса, про тебе. Я дещо дізнався. Да ладно. Ти тварь. Да. Я просто скажу глядачам, що від Дениса то почути «ти тварь», і всі про то знають, хто його друзі, то найбільший комплімент, правда? Це правда. Так. Ти часто їм всім говориш то? Кожного дня. І тут такий, не знаєш, чи часто, чи рідко. Він може подзвонити вранці і сказати: тварь, добрий ранок, і все, по класу. А, окей. Слухавку. І день це зразу. Зарядився. Що ви будете нині співати? Ми зіграємо нову пісню «Було», вона зветься, з нашого дебютного альбому «Мару», який зветься «Мару-1». Отак. Оригінально. А потім «Мару-2», Дуже. «Мару-3». Так. Окей. Гарного вам виступу. Дякую, що прийшли до мене. Вітайте, гурт «Мару». Дякую. Так забагато не треба, ніж завжди.
будемо двох з тобою колись. Немає чого втрачати. Буде так, як бачимо ми, поможемо ми все віддати, щоб знов почати.